Ми можемо отримати вибори, ну, десь в 2020 році, може в 2022, ніхто не знає коли. Експерт про перспективи виборів до місцевих рад. У наших людей є достатньо великий стереотип сприйняття роботи депутата Верховної Ради. На жаль, основна потреба – дай гроші. Помічник народного депутата Сергія Мартиняка про роботу на окрузі. Їм достатньо. Думаєте, справляється на таку зарплату з обов'язком? Щось забагато платять. Волиняни про зарплати народних депутатів. Один з волинських нардепів, згідно офіційних даних, у 2014-му заробив більше, ніж Ігор Єремєєв і Степан Івахів разом взяті.